500 кілометрів від столиці і сніданок в одному із найбільших міст України – Дніпропетровську. Коли я готувалася до цієї поїздки, мій знайомий порадив мені обов'язково побувати в місцевому єврейському центрі. З нього і почали. Позаду мене знаходиться унікальна будівля – це комплекс із 7 веж. Мінора – це найбільший єврейський центр у світі. Центр побудований у формі одного з головних символів іудаїзму – підсвічника Менори. Вони символізують храмовий семисвічник, який освічає город, який дає благословення Дніпропетровську, ми сподіваємося, всій нашій рідній Україні. У Дніпропетровській Менорі – all-inclusive. Від безкоштовного інформаційного центру, офісів, магазинів до ресторанів та готелів. Все зроблено так, щоб гості почували себе як вдома. Тому тільки ми переступили через поріг, нас взялися годувати. Нас сьогодні запросили на традиційний єврейський молочний сніданок. Все виглядає дуже апетитно, будемо пробувати. З молочного – тверді сири і сири із зеленню. А ще у такому сніданку обов'язково є солена риба. Закуска – форшмак, різні овочі та салати. Для ласунів – різноманітні десерти та фрукти. Таким кошерним сніданком і пообідати, і повечеряти можна. Все готується з екологічно чистих, перевірених продуктів. Є чоловік на кухні, його задача – перевірити кожен продукт, маждяг. Чоловік, який перевіряє кожен овоч, кожен листочок капусти, да, або кожне яйцо на наличие дефекта. Если есть повреждение, то в приготовлении не участвует этот продукт. Тому й не дивно, чому салати з капусти жартома називають найдорожчим. Адже перевірити треба кожен листочок. Є в центрі і кошерний готель, єдиний в Україні. По суботах він працює за системою шабат. Це означає, що релігійні гості не просто відпочивають в цей день, а не натискають жодної кнопки самостійно. Особливо це стосується ліфтів. Ліфт в такому режимі, коли він автоматично сам закривається і відкривається двері на кожному етажі, і чоловіку не потрібно приводити кнопочку в дії. Також у Менорі є унікальний музей пам'яті єврейського народу і Голокосту в Україні та оглядовий майданчик на 18-му поверсі однієї з башт. Звідси увесь Дніпропетровськ як на долоні. За декілька метрів від Менори стоїть найстаріша синагога Дніпропетровська – «Золота роза». Синагога – не тільки духовний центр для євреїв. Тут проводяться весілля, концерти, зустрічі з відомими людьми. Інколи синагога трансформується навіть у кінотеатр. Вхід на такі заходи – вільний для всіх. Яку дніпропетровську продукцію знають навіть у космосі? Дивіться вже за мить. У Дніпропетровську космос стає ближчим. Національний центр космічної освіти молоді імені Макарова – єдине в Україні місце, де можна побачити не моделі небесних апаратів, а справжні штучні супутники Землі. Супутники, які безпосередньо своєю ціллю мали вивчення поверхні Землі і все, що на цій поверхні відбувається. Саме дніпропетровські ракетобудівники перші в світі почали серійний випуск супутників. Вони створили і найбільший у світі апарат – супутник «Океан-О». Велетень важить аж 6 тонн. Відправити такий у космос у 90-х було непросто. Важко і зараз. Якщо у вас вагою 1 кілограм, щоб його запустити, треба приблизно 25 тисяч доларів за кілограм. Та й виготовлення – справа не з дешевих. У цьому двигуні ракети «Циклон-3» стільки благородного металу, що ювеліри позаздрили. Конструкції, де спаються дві оболочки, використовуються припої, ну, наприклад, такої марки PSR-70. Марка PSR-70 означає, що це срібний припой з концентрацією серебра 70%. Зате такий хоч і зараз ракету у космос доправить. А вже завтра ми політаємо над містом разом із юними парашутистами-десантниками. А потім покажемо унікальну колекцію старовинних книжок. Не пропустіть «Мій путівник» Дніпропетровськ.